Рабочий визит в Одесскую юридическую академию и Международную академическую школу Одесса. Чтобы посмотреть, как работают флагманы высшего и среднего образования, приехал заместитель министра юстиции Украины Виталий Василик. На прошедших выходных он ознакомился со структурой учебных заведений. О впечатлениях, которые остались у гостя, в нашем сюжете. Ведущий вуз страны и школа будущего снова принимают гостей. В этот раз с работой учебных заведений познакомился заместитель министра юстиции Украины Виталий Василик. Свой рабочий визит он начал с Национального университета Одесская юридическая академия, выпускниками которого и являются немалое количество работников Минюста. Уже не впервые высокопоставленные чиновники отмечают, что Одесская юракадемия имеет полное право называться кузницей юридической элиты страны. Выпускники университета занимают должности разных уровней в прокуратуре, судебной отрасли, а также министерствах. Замминистра юстиции отмечает, у этого органа исполнительной власти в подчинении также есть молодое высшее учебное заведение, которому есть чему поучиться у Национального университета Одесская юридическая академия. Міністерство юстиції, зокрема у моєму підпорядкуванні, є теж вищий навчальний заклад Академії державної пенітенціарної служби, яка перебуває в періоді трансформації. Звісно, що мета мого візиту в найкращі вузи юридичні, в найкращі локації, де я наперед був впевнений, дуже якісний менеджмент, запозичити той досвід, який вже напрацьований і у досвідчених фахових колег, безумовно, яким є президент Одеської юридичної академії. Я можу сказати тільки те, що аплодувати тому, що створено, побажати, щоб все те, що створено, щоб ці починання завжди мали гідних продовжувачів, щоб студенти безумовно цінували, тому що я бачу, що тут вкладена душа людей. Я можу побажати те, щоб ви як альма-матер, ви як генератор нових людей з вищою юридичною освітою завжди мали зворотній процес від них, зворотню подяку, не тільки, наприклад, як від професури, від їхніх там спадкоємців, які передають напрацювання, але щоб люди дякували за цю освіту. І, звісно, разом з нами будували коректну, успішну Україну. Виталий Василик также ознакомился с современной инфраструктурой университета. Посетил крупнейшую в Украине научную библиотеку, музей редких изданий с редкими коллекционными книгами, испытал на себе детектор лжи в центре тестирования на полиграфе. А также ознакомился с уникальным музеем оружия и пострелял в пневматическом и боевом тирах. Замминистра был приятно впечатлен всеми достопримечательностями университета. Впрочем, всего этого бы не было, если бы не кропотливая работа коллектива вуза, который в декабре отпразднует свой 24-й день рождения. Я знаю, яка це титанічна робота, з нічого щось будувати. Я дійсно побачив велику інфраструктуру не лише у вигляді будівель. Ми дійсно знаємо, я вже побачив різного роду колекції. Я знаю, що це особисті заслуги Сергія Васильовича. Безумовно, тут велика шана та велика повага. Я бачу і впевнений, що для людини це справа всього його життя. Це відчувається в цих стінах. Тому я мушу і хочу побажати Сергію Васильовичу і взагалі таким людям, як він, для того, щоб їм було, щоб їм вистачало натхнення, енергії, не зменшувалось, і будувати, продовжувати далі таку інфраструктуру, такий заклад. После университета заместитель министра юстиции Украины отправился в школу будущего. Международная академическая школа Одессы работает второй год, но за это время уже успела задать планку для учебных учреждений нашей страны. Качество образования здесь уже успели оценить министр образования и науки Украины Сергей Шкарлет, народные депутаты Юлия Гришина и Владлен Неклюдов. Теперь же посмотреть на условия обучения и внешкольного досуга приехали и представители Минюста. Сергей Васильевич Кивалов, який, власне кажучи, це все будує, який це все проживає і займається цим не ситуативно, власне кажучи, все своє свідоме життя, і ми бачимо зараз наслідки. Можемо зазначити, що це дуже гідний приклад для наслідування, тому що, власне кажучи, працювати в освітянській сфері – це не тільки будувати школи та заклади якісь, то кажуть, сакрального значення. Це великі колективи, це педагогічна робота, це складна робота, це великі зміни в законодавстві, але всі його дітище, я маю на увазі Сергія Васильовича Ківалова, вони
як то кажуть, йдуть в ногу з часом, тому ми хочемо побажати йому успіхів у його такій роботі важливій. Гость из министерства отмечает, что Международная академическая школа Одессы является ярким примером того, в каких условиях должны учиться украинские дети. Пока президентская программа предусматривает в государственных школах один бассейн, здесь функционируют два бассейна. Большой бассейн олимпийского образца и малый для детей начальной школы. Сделано это для того, чтобы каждому ребенку было удобно заниматься на уроках физкультуры, исходя из своих умений. Виталий Василик также обратил внимание и на многофункциональность школы. Здесь дети всесторонне развиваются, ведь помимо классных дисциплин и обязательных занятий плаванием, они также занимаются шахматами, изучают основы финансовой грамотности и учат сразу несколько иностранных языков – английский, французский, немецкий, испанский и даже китайский. Более того, в новом учебном году в школьную программу добавили изучение японского языка, который преподает носитель языка из Японии. Безумовно, право на здоровье, право на якісну освіту – це конституційні і базові наші права. І я ще раз хотів би відзначити, що дуже добре те, що є умови для того, щоб діти, умовно кажучи, не ходили по розкладу якомусь через пів міста, не роз'їздили в басейн. Я бачив цей басейн, це дуже, дуже якісний об'єкт. Те, що стосується спортивного життя, спортивного дозвілля, теж є необхідні умови, вони дуже якісні. Безумовно, я це вітаю, і ми знаємо, що це останній освітнянський тренд про те, що спортивна складова, вона є такою ж самою необхідною, як і інтелектуальна освітнянська. Тому, безумовно, міжнародна академічна школа, вона, я бачу, в останніх трендах, що знову ж таки вітається. Подводя итог визита в образовательное учреждение, расположенное на улице Академической, чиновник выразил уверенность, если большинство школ и университетов будут также относиться к своей миссии, в Украине проблемы с нехваткой профессионалов своего дела уйдут в прошлое.